Завжди приємно, коли оцінюють твою роботу зі знаком «плюс». В цьому році на 14-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 23» Одеський національний медичний університет був відзначений у багатьох номінаціях, що говорить про правильність політики нашого закладу. А це спрямованість на постійний розвиток і вдосконаленість діяльності університету для підвищення його конкурентоспроможності на українському і міжнародному ринках освітніх послуг. В нашому університеті відбуваються процеси оновлення його внутрішньої структури, освітніх програм, кадрової політики, матеріально-технічної бази, впровадження нових форм і методів навчання для підвищення якості освіти. Співробітники університету, окрім викладацької діяльності, займаються наукою. Про це свідчать публікації у вітчизняних та іноземних наукових журналах, розробка методичних рекомендацій, інформаційних листків та монографій. Викладачі беруть активну участь у наукових конференціях, конгресах, виставках різного рівня, від університетських заходів до міжнародних. Ну і це дозволяє їм здобувати цінні знання та інформацію для забезпечення належного рівня навчання студентів та інтернів. Так, ми дійсно зміцнюємо свої позиції на сучасному ринку освіти. Я була впевнена, що міжнародна діяльність нашого університету буде відзначена і цього разу на виставці. Гран-прі – це дуже приємна оцінка нашої роботи. Одеський національний медичний університет дійсно в цьому напрямі на висоті. У нас налагоджені зв'язки з університетами різних країн Європи і Америки. Укладено меморандуми та угоди про співпрацю з двома університетами Румунії, навчальними закладами Іспанії, Албанії, Австрії, Грузії, Литовської Республіки. Університет приймає активну участь в різних міжнародних проєктах. Їх безліч. Скажу зараз про один. Наш заклад став першим українським університетом, що увійшов до партнерської групи проєкту «Hey for Future» – ініціатива Європейського інституту інновацій та технологій. Вона направлена на пошук інноваційних ідей, втілення їх у життя та розвиток підприємницьких навичок у студентів, аспірантів, викладачів та науковців. Наш університет має дуже гарну репутацію серед іноземних партнерів, які завжди раді приймати наших представників у себе, і тому на високому рівні у нас розвинена академічна мобільність студентів та викладачів. Майже рік тому ми долучилися до іншої програми підтримки українських університетів під назвою «Твінінг», яка була запроваджена так званою «Cormac Consultancy Group» у Великій Британії у партнерстві із Національним представництвом університетів Великої Британії. Відповідно до концепції цієї програми, український університет стає побратимом університету Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, Канади або Європейського Союзу, подібного профілю розміру та рівня освіти. Побратимом нашого університету став славетний Queen Mary University of London у Великій Британії. У програмі співпраці йдеться про клінічні факультативи для студентів, які добре володіють англійською мовою, дослідницьку співпрацю, навчання педагогічних працівників і налагодження контактів між студентською спільнотою та багато іншого. Зараз шеститижневу клінічну практику в Queen Mary University проходять здобувачі вищої освіти Юлія Сенківського, 4-й курс, Сергій Тарасенко, 5-й курс та Хріуреш Мухамед, 4-й курс. Студенти задоволені можливістю познайомитись із роботою англійських медиків, а також стати на деякий час частиною лікарського колективу, адже вони беруть участь в обходах хворих, курирують пацієнтів, присутні на операціях. До речі, англійським партнерам наші студенти теж дуже подобаються. Їм приємно з ними працювати та спілкуватися. Ну і, звичайно ж, наші викладачі, аспіранти, молоді вчені, студенти виступають з доповідями на міжнародних симпозіумах, форумах, конференціях, отримують дипломи, сертифікати, міжнародне визнання. Ми справді багато зробили у розширенні міжнародної роботи, але в планах ще більше. Впевнена, всі вони втіляться у життя.